просто неимоверный фестиваль. И вся школа была пока что. Значит, подякувати цьому фестивалю за можливість виступити тут і долучитися до такого важливого дійства. Давно, коли на небі ще не було Млечного Пути, або, як кажуть у нас на Україні, Чумацького шляху, і люди не знали, звідки сіль привезти, щоб хліб посолити, цибулю або сало. В одному селі знайшовся хлопець, який не знав страху. Він вирішив поїхати за сіллю в далекі далі. Не лякали його негаразди. Хотів знайти він долину білу, де висохла руна. І привезти всіх людей. Взяв він з собою друзів вірних. Попрощався з сім'єю і вирушив. По дорозі вони бачили, як люди косили луки і пшеничні ниви. Як гуляли люди в шуку. Але це була чужа радість. Не їхали. І йшли вони. Сівники звідки? Аші. Thank you.
Соленики! Коломійці! Чумаки! Старий! Старий! Борошно? Це настояща вода! Горілка? Кажучи на заході і на сході, і у Європі, і у Великому степу, і у Монгольській імперії теж є чумаки. А ми продовжуємо їх шлях. Далекий. Тяжкий. Далекий. Тяжкий. Тяжкий. Будьмо. Гей! Веземо сіль! Сіль! Сіль Чорноморська! Галицька сіль! Галичини! Азовська сіль! Попереду верст 30. Треба поїсти добре. До столу! Пшоняна каша з салом, хліб і сіллю. Сіллю! Та вже ж! 40 пудів солі! Бажак! Переповнена! Треба до темряви йти. Бо ці татари прокляті з усіх боків лізуть. Напади чинять. А ми ж зможемо себе захистити. Віддаю тобі душу, Перуне, почуй мій клич. В світлих чортогах вирію, сяду коло тебе обіч. Як і всі, що до мене, я згину за кров і за честь. Стояти в раді твоїй, в героїв таке право єсть. Дай же знак, вітрило став, останній раз прощай. Доля кличе, я йду, безсмертя зустрічай. Кличте відьму, хай гада прошепче закляття. Над нами, що пали в бою, не власні ні смерть, ні життя. Ми, Перунові сини, вогнем палають серця. Нащадки славних королів, що правлять небеса. Вітри між мечів, ставає в атаку брат. Якщо мремо, що ж, нові життя будуть. Узлі вітер та у дощ ріже хвилю лодія. Наша путь вночі пітьму, чарівні зорі нас могил тисячі смертей.
жив, вставай в атаку, брат. І якщо врема, що ж, нові життя будуть.